новесенький лісовий велоспорт. Ну, частково лісовий, частково місцевий. Накрутили пару км, вирішила до вас привітатися. Ну і ще в планах накрутити ще плюс пару км. Тож, всім сонячного, мирного, тихого дня і природного відпочинку. Цьомки-бомки. Ось такий лісок, ось таке повітря. Ще й кицька якась тут бігає. Привіт, кошак. Так що крутимо педалі і їдемо далі. Юху! Вітер харю, а я шпарю. Аї шумлять, я слухаю, хмарки біжать, милуюся, милуюся, дивуюся. Аї шумлять, я слухаю, хмарки біжать, милуюся, милуюся, дивуюся.